кожу італіанську хорошу. Шкіру італійську, хорошу шкіру. Ставлю латунну фурнітуру і сам шию. Так розповідає про свій товар Ігор Чабанов. На ринку він продає ключниці, гаманці у все виготовлено зі шкіри. Чоловік каже, це його хобі, яке переросло у невеличкий заробіток. Виготовляє речі власними руками. Чесно кажучи, це для хмельничан. Чесно кажучи, для хмельничан це ковток повітря. Все рівно це не так гроші, як спілкування. І невелика підтримка фінансова. Щось продається. Щонеділі з 9 години ранку і до 12 тут збираються поціновувачі старовини і колекціонери. На тротуарі викладені посуд, господарський реманент, монети, значки радянської доби, радіотехніка, книги. Ціни на ринку різні. Щось вартує кілька гривень, а щось кілька сотень. Все залежить від терміну давності речі, розповідає хмельничанин Костянтин Лебідь. І додає, це специфічний базар. Відкрив цей базар. Кожна людина має, який, знаєте, помер, дідусь, бабуся померла, куча всього того, як називають, мотлоха. Для когось це мотлага, для когось це находка, розумієте? Ну це базар такий, інтересний базар. Люди на розстоянні стоять, так як на базарі, от, в очному базарі, на толкучки. Ігор Демецький тут торгує більше 10 років. Чоловік каже, це його заробіток. Я приходжу, бо я без роботи, мені шостий десяток вже, і пенсію я не отримую. Значки, книжки. То, що є в мене вдома, то я і продаю, за це я і живу. В зв'язку з карантином, ми скільки? 70 днів вже не працюємо, грошей нема, їсти нема вже почти нічого. Так що треба виходити і торгувати якось. В управлінні торгівлі Хмельницької міської ради торгівлю у парку імені Івана Франка вважають прямим порушенням, каже начальник управління Руслана Сідлецька. Насправді це ніякий не ринок, це ярмарок з продажу книг та колекційних предметів. Отак він у нас прописаний в 30-му рішенні. А так як зараз карантин, то проведення будь-яких ярмарків наразі заборонене. І він там просто не може бути і зараз проводитись. Крім того, останнім часом там є така тенденція, що крім книг і колекційних товарів там продають і просто звичайні речі. І це я вважаю ніяк неприпустимо, особливо на території парку. Я вважаю, що на це мали би звернути увагу, особливо правоохоронні органи. За дотримання хоча б тих самих карантинних вимог. Директор Хмельницького комунального підприємства «Муніципальна дружина» Роман Цибалюк каже, це ринок стихійний, несанкціонований. Умов ніяких ніхто з продавців не дотримується. Він там бути не може. Ми відпрацьовуємо спільно з працівниками Нацполіції і, в принципі, ми вже зафіксували факт даний порушення карантинного режиму. І в майбутньому ми це все врахуємо, створимо робочі групи, так звані рейдові групи, і обов'язково відпрацюємо. Ми будемо реагувати, відповідно складати адміністративні протоколи за порушення карантинного режиму, стаття 44 з позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.